Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на черговому пресбрифінгу щодо рішення правління Національного банку України з монетарної політики. Рішення оголошує виконуючий обов'язків голови комітету з монетарної політики, заступник голови Національного банку Дмитро Сологуб. Прошу. Доброго дня, шановні колеги. Щиро вітаю всіх присутніх на традиційній зустрічі з результатами засідання правління Національного банку України з монетарної політики. Доводжу до вашого відома, що правління прийняло рішення залишити облікову ставку незмінною на рівні 12,5% річних. Проведення стриманої монетарної політики зумовлено необхідності нівелювати ризики для досягнення цілей з інфляції. Поглянемо на інфляційні тенденції, які спостерігалися з часу останнього засідання правління з монетарної політики. У червні показник інфляції у річному вимірі досяг піку цього року, після чого очікується його поступове зниження. Фактичне значення загальної інфляції у червні становило 15,6% і було вищим за прогноз Національного банку. Це пояснюється більш різким подорожчанням сирих продуктів харчування, ніж очікувалося. Зростання цін на м'ясо та молоко продовжувало прискорюватись внаслідок вищих світових цін та значних обсягів експорту цих продуктів. Зростання цін на овочі та фрукти також перевищувало очікування Національного банку. Це зумовлено як втратою частини врожаю, так і змінами в методології відображення цін плодово-овочевої продукції при обрахуванні показника споживчої інфляції. Однак у липні з високою ймовірністю буде зафіксовано дефляцію і в місячному вимірі, яка продовжиться і в серпні. Відповідно, показники інфляції в річному вимірі поступово наближатимуться до траєкторії, яку прогнозує Національний банк. Про це свідчить суттєве здешевлення овочів та фруктів останніми тижнями, за даними моніторингу динаміки цін на споживчому ринку, який проводить Державна служба статистики України, та даними автоматизованого збору інформації щодо цін з веб-сайтів онлайн-магазинів, які здійснює Національний банк. Базова інфляція у червні підвищилася до 6,8% у річному вимірі та, за оцінками Національного банку, продовжила прискорюватися і в липні. Це пов'язане з вторинними ефектами від подорожчання сирих продуктів, збільшенням виробничих витрат, у тому числі на оплату праці, та зростанням цін на послуги з утримання будинків. Поступово посилюється і внутрішній попит, зокрема його інвестиційна та споживча складові. Подальше нарощування обсягів будівництва свідчить про високу інвестиційну активність, а збільшення ролі споживчого попиту в економічному зростанні підтверджується високими темпами зростання роздрібного товарообороту на 9% у річному вимірі в червні. Пожвавленню приватного споживання сприяло підвищення заробітної плати та поліпшення споживчих настроїв населення. У червні індекс споживчих настроїв досяг найвищого рівня за останні 2 роки. Водночас інфляцію стримало зміцнення обмінного курсу гривні відносно долара США. Така ситуація на валютному ринку склалася під впливом низки чинників. По-перше, цьому сприяло збереження сприятливої зовнішньої кон'юнктури для товарів вітчизняного експорту. Зокрема, українська сталь на світових ринках сьогодні коштує на 35%, залізна руда на 22%, а пшениця на 26% більше, ніж рік тому. Сприятливим для українського експорту був і зовнішній попит. Завдяки такій кон'юнктурі на світових ринках гірнично-металургійні та аграрні компанії продовжували забезпечувати понад 80% середньоденних обсягів продажу іноземної валюти, попри певне сезонне скорочення валютних надходжень від експорту сільськогосподарської продукції. По-друге, сприятливим були і курсові очікування, які стимулювали населення активно продавати готівкову валюту. З початку року чиста купівля валюти банками у населення сягнула приблизно 1,8 мільярди доларів США. За рахунок цих коштів банки забезпечували перевищення пропозиції валюти над попитом на неї на міжбанківському ринку. Ще одним фактором виступало знецінення долара США на світових ринках. Зокрема, зважений за торговим оборотом індекс долара США знизився з початку року на 9%, а курс євро-долар майже з паритету зріс до 1,18-1,19. Відповідно, послаблення долару США відбувається до більшості валют країн, основних торгових партнерів України, і так само по відношенню до гривні. Національний банк, дотримуючись режиму плаваючого курсоутворення, не протидіє в поступовому зміцненню гривні під впливом фундаментальних чинників. Загалом, сприятлива ситуація на валютному ринку дала можливість Національному банку здійснити чисту купівлю валюти для поповнення міжнародних резервів на суму близько 1,4 мільярда доларів США з початку року. Наразі міжнародні резерви
становлять близько 18 мільярдів доларів США. Якою ми бачимо динаміку інфляції в майбутньому? Опублікований минулого місяця інфляційний звіт передбачає, що інфляція уповільниться до 9,1% на кінець поточного року та продовжить зниження до 6% на кінець наступного року. А отже, інфляція перебуватиме в межах оголошених цільових діапазонів 8% плюс-мінус 2 відсоткових пункти та 6% плюс-мінус 2 відсоткових пункти відповідно. Як і раніше, ми очікуємо, що до кінця поточного року інфляція в річному вимірі буде досить мінливою, як і в першому півріччі. Упродовж третього кварталу вона буде залишатися на двознаковому рівні, але в четвертому кварталі повернеться до однознакового показника. Визначальним для рівня інфляції цього року буде в першу чергу подорожчання сирих продуктів харчування, а наступного року – зростання адміністративно регульованих цін. Чому, за окресленим сценарієм, ми вирішили зберегти облікову ставку незмінною? З часу публікації останнього інфляційного звіту зросли ризики, що інфляція може більш суттєво відхилитися від центральної точки цільового діапазону 8% плюс-мінус 2 відсоткових пункти на кінець поточного року, ніж передбачає наш липневий прогноз. Зокрема, досить стрімке відновлення споживчого попиту, що може бути додатково простимульоване збільшенням бюджетних витрат та пенсійних виплат у другому півріччі, може зумовити посилення фундаментального тиску на ціни. В першому півріччі сальдо державного бюджету було зведено з профіцитом 29 мільярдів гривень. Це створює ризики великої концентрації видатків у другій половині року, в тому числі в результаті останніх змін до державного бюджету на 2017 рік. Також на тлі високих поточних показників зростання цін існує ризик зміни тренду покращення інфляційних очікувань, що спостерігався протягом останніх 2 років. Водночас стримана монетарна політика може сприяти продовженню тренду на покращення очікувань та наближення інфляції до центральної точки цільового діапазону протягом першого півріччя 2018 року. Відповідно до пропозицій правління НБУ до основних засад грошово-кредитної політики на 2018 рік та середньострокову перспективу, цільовий діапазон на кінець першого кварталу становить 7,5% плюс-мінус 2 відсоткових пункти, а на кінець другого кварталу 2018 року 7% плюс-мінус 2 відсоткові пункти. Якою буде монетарна політика в подальшому? Необхідність повернення інфляції до цільових значень може зумовити утримання облікової ставки на поточному рівні до отримання Національним банком чітких ознак нівелювання інфляційних ризиків. Правління Національного банку переконане, що досягнення цінової стабільності є необхідною передумовою стійкого економічного зростання. При цьому правління Національного банку вважає за можливе продовжити поступову лібералізацію валютного регулювання шляхом пом'якшення тимчасових адміністративних обмежень, послаблення яких не створює ризиків дестабілізації валютного ринку. Зокрема, ми маємо намір найближчим часом розширити можливість банків для проведення операції з власною іноземною валютою на міжбанківському ринку. Для цього ми плануємо підвищити розмір дозволеного сальдо купівлі-продажу банками іноземних валют протягом одного робочого дня з 0,5% до 1% від розміру регулятивного капіталу. Це надасть банкам більш широкі можливості для управління своєю валютною ліквідністю, дозволить Національному банку зменшити присутність на валютному ринку, а також підвищить спроможність ринку в цілому самостійно шукати баланс. У подальшому повернення до циклу пом'якшення монетарної політики відбуватиметься у випадку стійкого послаблення інфляційних ризиків та покращення очікувань. Зазначене є можливим за умови продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, що передбачає здійснення структурних реформ, а також за умови проведення виваженої фіскальної політики. Разом з тим, у випадку зростання фундаментального інфляційного тиску монетарна політика Національного банку буде досить жорсткою, більш тривалий час для відновлення тренду зниження інфляції відповідно до оголошених цілей. Нагадаю, наступна зустріч керівництва Національного банку з питань монетарної політики відбудеться 14 вересня. Дякую за увагу. Дякую, Дмитре. Шановні колеги, зараз переходимо до сесії питань-відповідей. Нагадую, що ми працюємо в режимі онлайн. На сайті зараз триває трансляція нашого заходу. Прошу дотримуватися традиційного регламенту. Як завжди, представляєте себе і видання. Наголошую, спілкуємося, як завжди, лише за темою прес-брифінгу. Традиційно починаємо за годинниковою стрілкою. Будь ласка.
Іван Бальчевський, «Українські новини». Хотілося б запитати все-таки про прогноз по інфляції. Чи правильно я зрозумів, що Національний банк допускає, що показник інфляції буде вищим за прогноз 9,1? І чи фактично погоджується він з прогнозами Міністерства економічного розвитку по прогнозу 11,2 на цей рік? Дякую. Як я вже окреслив, ми бачимо, що є деякі ризики до цього прогнозу, але він залишається незмінним. Наразі я хотів би тут провести паралелі 12 місяців тому, коли ми бачили, що на кінець червня 2016 року річні темпи зростання інфляції були 6,5%. І я думаю, і нам, і ринку не досить було зрозуміло, як саме ми досягнемо 12%, що було прогнозом Національного банку. Але є ряд факторів, ми про це говорили, і він і минулого року вони були різні, цього року інші, але ми бачимо, що ми поступово повернемося до прогнозу. Так, є ризики, але наразі ці ризики не є такими визначальними, що вони змусять там Національний банк терміново переглянути прогноз. Тому, на нашу думку, ми все ж таки більш довіряємо нашому прогнозу і йдемо в цій площині. І навіть останні там тенденції, як вже я сказав, щодо динаміки цін на сирі продукти харчування, щодо цього моніторингу, який здійснює Держкомстат, а також здійснює Національний банк за методологією веб-скрепінгу, вони демонструють, що цей інфляційний такий тренд щодо сирих продуктів харчування, він почав поступово розвертатися. Колеги, чи є інші запитання? Так, надалі. Уточнити, оскільки зазначено, що в липні очікується річна інфляція, вже буде тенденція зниження, ви оцінюєте, на якому рівні липневу інфляцію? Дякую. Ми очікуємо, що десь темпи дефляції в місячному вимірі в липні, вони будуть співставні, навіть дещо, може, навіть більшими, ніж минулого року. Тобто цей показник в річному вимірі 15,6%, який був на кінець червня, то був піковий. Зараз ми йдемось десь вниз, буде там чи трошки більше за 15, чи трошки менше за 15, будемо бачити. Але, як я сказав, наразі є всі підстави очікувати, що і в липні, і в серпні ми будемо бачити дефляцію у місячному вимірі. Колеги, якщо немає запитань більше, то хотілося б звернути вашу увагу, що сьогодні на веб-сайті у розділі «Монетарна політика» було опубліковано графік засідань правління з питань монетарної політики на 2018 рік, тож ви можете вже з ним ознайомитися. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі на прес-брифінгу з питань монетарної політики 14 вересня.